Березень в регіоні стартував із високих температурних показників, що випереджають кліматичний календар на 3-4 тижні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Північні потоки, які встановлюються у середній тропосфері, принесуть на Черкащину похолодання. 6 березня вночі без опадів, у день подекуди невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі від мінус 3 до плюс 2, в день 1-6 градусів тепла. Весняний режим погоди, який розпочався з підвищення середньодобової температури до плюсових позначок ще в третій декаді січня, відсутність снігу на полях та дозрівання ґрунту дають зелене світло аграріям для ранньої весняної сівби.